Вітаю вас. Зазвичай аграрії техніку виводять на парад на свята. Але 20 вересня по всій Україні відбулася акція «Ні продажу землі іноземцям». Зазвичай техніку на парад виводять аграрії з нагоди свят. Але 20 вересня на дороги країни вони вивезли техніку для того, щоб привернути увагу громадськості та влади до запровадження ринку землі в Україні, організувавши акцію «Ні продажу землі іноземцям». Поблизу Бершаді Вінницької області на узбіччі дороги десятки машин і агрегатів для обробітку ґрунту різних видів і модифікацій. А люди бурхливо обговорюють тему продажу землі іноземцям. Для цієї землі в мене є діти, внуки, і я не хочу, щоб вона продавалася іноземцям, а оставалася для мене, для моєї сім'ї, для дітей. Щоб земля не продавалася іноземцям, бо є діти, є внуки. А що буде, якщо продадуть землю іноземцям? Рабами будемо, що? Під час мітингу аграрії ділились думками щодо можливих наслідків продажу землі іноземцям. Адже люди, які прийдуть і маючи гроші скуплять нашу землю, думати ні про українців, ні про Україну не будуть. Тому ми зібралися для того, щоб довести громадянську позицію до керівників держави з тим, щоб закон, який буде проголосований, який буде введений, був погоджений із українцями в першу чергу. Шляхом тих обіцянок, які були зроблені президентом на передвиборчій кампанії, шляхом проведення референдуму, запитати насамперед думку власників паїв, народу України, яким повинен бути ринок землі. І цей ринок землі в першу чергу повинен служити на благо українців. Тому що з давніх давен за українську землю боролися наші предки. Але так відбувалося, що управляли цим процесом інші, і в результаті ми мали і голодомори, і безхліб'я, і інші речі, які творилися в Україні. Приймуть закон, про який ми не знаємо, він обговорюється кулуарно. Невідомо, які там пункти будуть вписані, але бачачи, що закон приймається, зранку внесли до розгляду на комітети, до обіду перше читання, а з обіду вже закон прийнятий. Якщо це відбудеться, тоді може в Україні постраждати наша незалежність, тому що ми розуміємо, коли не буде у нас робочих місць, коли не буде у нас виробництва, тоді безумовно ми стаємо з вами без роботи і без продуктів харчування. Я думаю, що вихід нашої держави із кризи, яка сьогодні складається, не в тому, щоб поміняти тільки політичні лозунги, а насамперед в економіці. А економіку можна розбудувати в Україні через сільське господарство. Сергій Царюк 19 вересня був учасником зібрання, присвяченого питанням ринку землі за участю президента та прем'єр-міністра України. Діалог, який відбувся вчора з президентом і з прем'єр-міністром, був дуже короткий, і наші інтереси були майже не розглядалися. Були якийсь діалог був, але конкретних відповідей на наші запитання про те, чи буде продаватися земля іноземцям, чи не буде продаватися земля іноземцям, ми так і не почули. Президент у своєму виступі сказав, що тільки українці, тільки українські компанії. І на цьому його виступ закінчився, і він вийшов з залу. Прем'єр-міністра не випустили з залу. Одне, що вразило і що дуже болісно було чути, те, що іноземним компаніям, українським компаніям, які зареєстровані на території України, але власниками яких є іноземні громадяни, дозволять купляти землю. Це, можна сказати, шпарина, лишили в законі шпарину, яка сьогодні дасть можливість іноземцям придбати землю в необмеженій кількості на території України. І хто продасть землю, гроші ж не будуть вічно. Вони витратяться, і люди втратять те останнє, що у них є, це землю. Нас ніхто не проти сьогодні ринку землі. Хай він буде ринок землі, хай буде сьогодні закон проголосований в Верховній Раді. Єдине, чого ми сьогодні тут вийшли, чого ми добиваємося, це то, що не дати можливості іноземним громадянам скупити землю в Україні. Тому що ми станемо рабами на своїй землі. До акції в Бершаді долучились аграрії із інших куточків Вінниччини. Ми не можемо сьогодні допустити, щоб іноземці в нас купляли землю. І ми за те, щоб все-таки
обіг землі був цивілізований, щоб відбулася та справедливість, щоб не втратили і власники паїв, і виробники, щоб в цілому пройшов цей процес цивілізовано. Аграрії наголосили, що акція мирна, без перекривання руху транспорту. Я задав би питання пану президенту. В його програмі, коли він йшов на президента, він сказав, що важливі питання, які стосуються життя кожної людини нашої держави, будуть вирішуватись на референдумі. Де референдум? Я хотів запитати. За що ми воювали? Ми воювали за свій народ, за нашу землю. І може в ці хвилини, десь там на сході, пішов в життя ще один. Тому що ночі двоє пішло вже, немає їх. За що вони там стоять? За нас з вами, за землю, вони за нашу українську землю. Ринок землі, за офіційною інформацією, стартує з 1 жовтня 2020 року. Наразі готується законопроект. І аграрії сподіваються, що в ньому їхню позицію щодо заборони продажу землі іноземцям буде враховано. Я хочу, щоб не було продажі землі, щоб якщо іноземцям. Ми не хочемо продажу землі, ми хочемо, щоб земля наша рідна лишилася нашою землею, щоб ми не були в нищеті. Щоб ми мали роботу, а в нас заберуть землю, ми лишимося без нічого, без ніяких шансів на виживання. Земля тільки, щоб нашому українському народу залишилася. Ми це хочемо, ми вийшли на мирну акцію сьогодні. Акція тривала декілька годин, після чого техніка почала роз'їжджатись, адже в аграріїв зараз гаряча пора, від якої залежить не тільки фінансовий стан агропідприємств і громад, на території яких вони працюють, а й економіка та продовольча безпека всієї країни.